Ми їдем приведем і до пекла заберемо. Ха-ха-ха-ха! У ліцеї «Елітар» святкують Хеллоуін. Гарбузи, привиди, гра в Дракула – тут все як належить. Відзначати ініціатива учнів вчителі підтримали. Ми вирішили провести даний захід по всьому ліцею, щоб показати учням, що є інші традиції в інших народів, в інших країн, які, можливо, теж потрібно чимось якось поважати. Ярчук святкує Хеллоуін щороку. Цьогоріч обрала костюм зомбі. Каже, образ побачила в інтернеті. Перевтілилася, ще вдома з макіяжем допомагали батьки. В такій подобі йшла до ліцею. Деякі люди знають про Хеллоуін і вони спокійно реагували, просто дивилися. І іноді фотографували навіть і цікавилися, чому взагалі розмальований, чому в костюмі і що це взагалі за свято. Вихованці «Елітару» на перерві влаштували справжню хеллоуінську виставу. Вчителям така ініціатива учнів до вподоби. Навіть принесли з собою ліцеїстам солодощі. Кажуть, так діти вивчають традиції інших країн. Деякі вчителі навіть полякалися, коли вони прийшли в ліцей. Але більшість вчителів сприймає це нормально, адекватно. Вони розуміють, що це діти і їм це потрібно. Хеллоуін в Україні з кожним роком все більше входить в моду. Та все ж не всі українці наслідують американські традиції. Деякі просто наряджаються в карнавальні костюми та розважаються на тематичних вечірках. А ще виготовляють світильника Джека, себто символічний гарбуз. Однак попід хатами з закликами «гостинці або смерть» не ходять. Принаймні масово. Проте про свято чули всі. Народилась в Америці, це свято. Із тикви вирізають дуже маски. Вот. Ну і тепер це підпадає нашим народом. Будемо святкувати, гарбуз будемо вирізати. Хеллоуін, про ці дитячі забавки. Будете святкувати? Ні. Ні, я не святкую таке. А моя баришня буде свічки палити. І якщо сьогодні якийсь чарівний день, то будемо медитувати буде. Його святкують в Америці, в Британії. До нас воно ще не отримало великого поширення. Я би не проти, якби воно у нас дійсно було дуже поширеним і святкували би його. Це дійсно, я не знаю, по-моєму, це цікаво. Святкувати Хеллоуін чи ні – це особиста справа кожного. Та в будь-якому випадку перший місцевий бажає провести цей час весело та з користю для себе. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.